чи Урал Боксинг Промоушен. Як говорить Санчес, що вони його кинули на гроші. І він говорить, так як вони мене кинули, я з тобою співпрацювати не можу. Тож там, де багато його підтримки, для мене це нічого не говорить. Просто більше людей розстроює. Половину друзів там в тюрмі, половину друзів там наркоманами вже стали. У мене такі райони благополучні, що я розумів, що або я стану кимось і буду тут, або я там з наркоманів. Доброго вам дня, друзі! Ви сьогодні знову з нами з Ukrainian Diaspora Sport Association і зі мною, звичайно, з Андрієм Гаврилишиним у прекрасному, сонячному, теплому штаті Каліфорнія, а саме у Лос-Анджелесі. Ми у гостях українського боксера, майстра спорту України міжнародного класу, срібним призером чемпіонату України в 2015 році, триразовий чемпіон України серед молоді, серед професіоналів, чинний чемпіон американського континенту та за версією WBC, в першій середній вазі, тимчасовий чемпіон світу за версією WBC у першій середній вазі Сергій Бугачук. Привіт, вітаємо. Ну що, розказуй, як в тебе проходить підготовчий процес і в загальному, в декількох словах, як тобі Америка? Америка як Америка, Америка вона різна, для когось хороша, для когось погана, для мене нормальна. Для мене нормальна Америка, так само процес проходить, все супер. Готуємось, щоб бути готовим на цей бій навіть не на 100%, а на всі 200%, бо цей бій дуже важливий для мене. Я маю зараз дуже потужного суперника, який зараз дуже високо стоїть в рейтингах, якого дуже потужний рекорд, 21 перемога, 21 нокаут, не всі перемоги нокаутом. І він боксував дуже з такими досвідченими боксерами. Там подивитися по рекорду, він вигравав не мішки, він вигравав хороших боксерів досвідчених. І це дуже цікавий мене бій з ним, бо я знаю його добре, я з ним проводив багато спарінгів. І я його дуже добре знаю, і я розумію, що мені треба до нього бути готовим, дуже сильно готовим. І от зараз ми готуємося, проходимо дуже такий потужний збір. Так що… Ну, слухай, в тебе в загальному не гірший рекорд. Ну, да, но не настраюся на нього. Треба настраюватися. Розкажи, скільки часу ти в Америці і як в тебе прийшла адаптація? Ти сюди, наскільки я знаю, приїхав зі своєю дружиною Іриною, так? Так. Приїхав з дружиною. Це взагалі, слухай, це зараз, якщо на свій час, це дуже цікава історія. У нас є час. Дивіться, взагалі перший раз я в США приїхав ще в 2016 році, і потім я так катався, я проводив бої, їхав додому, проводив вдома там трошки часу, приїжджав сюди, проходив кемп тут, ну і взагалі мене так виходило десь 10 місяців в рік я тут, 2 місяці вдома, плюс-мінус. І вийшло так, що мені потрібно було продовжувати візу мою. У мене туристична віза, не туристична, а спортивна віза. Вийшло так, що мені треба повернутися в Україну. І вже тут мені продовжили, все, документи вже були. Мені тільки потрібно повернутися в Україну, піти в консульство, щоб мені поставили її в паспорт. І тут я повертаюся в Україну, і просто півроку мені не можуть зробити запис в консульство. Я не розумію, я вже починав думати, що може мене промоутери десь морозять. Я не качають трошки, да? Я не розумію, в чому причина. Може не хочуть, щоб я вже їхав, може я не розумів. І потім починається війна, і я розумію, чому так вийшло. Бо я так розумію, що американці своїх вивезли завчасно. Через то і не могли, а нікому нічого не казали, знаєш. І через то ми не могли з Америки зробити запис в консульство, бо вже американців там не було. Вже не було ні місць, ні це. І виходить так, що один день вдома я просинаюся,
І мама каже, почалась війна. І я говорю, мам, та перестань. А що ж саме цікаве, що мені десь за тиждень, 2 тижні до цього промоутер дзвонить, Том Лофлер, промоутер мій дзвонить, каже, що там щось у вас може начатись нехороше. Давай, може, ти поїдеш в Європу, ми ти через Європу відкриємо візу. Я говорю, та ну в нас нехороше, в нас війна, ти що, в нас все класно, яка війна, з ким, з Росією в нас війна, може бути. Та ні, це все я, це нереально, що прям вже війна почалась, знаєш. І потім, коли в один ранок я просинаюсь, і мама мені каже, що почалась війна, я говорю, та мам, ти ж приснилась, кажу, не може бути такого, мені це в голову не вкладалося, що може початися війна, знаєш. Я говорю, та мам, ти щось приснилась, не може бути. І дійсно я вже чуть розчухався, встаю, дивлюся, беру телефон в руки, заходжу в інтернет і дивлюся, що дійсно почалась війна, знаєш. Чого ж так сьогодні відчував, бо в нас в Вінниці, у нас віч-центр, і ще не так не було. Бо я чув, що в Києві там казали, що там чути, як іменно як гриміло, як дійсно от, бахкало. А в нас не було цього, знаєш. І потім я встаю і в інтернет туди-сюди, і розумію, що дійсно почалась війна. Я ще з Ірою тоді разом ми не жили, я швидко дзвоню Ірі, говорю, давай швидко зібралися до мене. Ірка приїжджає до мене і почалась веселуха. Блін, це перші дні, це було щось з чимось. Ніхто ще не розуміє, що, як, де, знаєш. У мене брат з перших днів пішов одразу в ЗСУ. Мої близькі друзі, в мене 2 друга, одразу також пішли в тероборону в Вінницю. І в мене така ситуація, я не знаю, що мені робити, знаєш. Чи йти в тероборону, чи йти з братом в ЗСУ. І мене така, і каже, Іру до себе забираю, і в мене брат пішов, і мама Іра виходить під моєю відповідальністю. На той час вже були в Києві. А там від Києва до Вінниці 260 кілометрів, розумієш? І не дай Бог, зараз всі, брат пішов в ЗСУ, сюди, не дай Бог, вони зараз десь зайдуть до Вінниці ближче, знаєш, а в мене мама з Іркою вдома, знаєш, і така ситуація, що і їх не лиш, і вроді треба йти і допомагати пацанам. І що ми робимо? Ми стаємо вдома, я стою вдома з мамою з Іркою, Ірка збирає до себе, мама Іра, ми остаємося вдома, брат йде в ЗСУ, і вийшло, що брат так на той час пішов в ЗСУ, і їхня група балотувалася недалеко від дому, може хвилин 10 від мого дому, там вони були в одному місці. І що як виходить? Ми з Іркою вдома, мама вдома, і ми що робимо? Я з братом на зв'язку, що потрібно. Щоб ви розуміли, на той час всі гроші, які в мене були, я просто бабахав. Я брат, Оло, що потрібно. Він дивись, там потрібно розгрузки, потрібні там, вплоть до того, що потрібні були там присипки ці дитячі, знаєш, для них були потрібні присипки дитячі, вазелін, там, от такі от речі на перший час, от, що було потрібно. Ми з Іркою, що ти розумієш, ми всі воєнторги по Вінниці, ми все знали, що де що привозять, так. Там заходимо, так дивіться, у вас там є розгрузки, немає, коли будуть, все, поставте нас в чергу, ми зайдемо, заберемо, позвоните, нам номер лишили туди. Потім ми знали вже що, де, як, куди що завозять, знаєш, там кабуру знайшли, там то знайшли, знаєш, і ми ось Іркою в цей час, ми по Вінниці, ми тоді сильно, що розумію, всі свої бабки, що в мене були, все туди. Потім Том Лофлер на мене виходить на зв'язок, говорить, що там, що як у вас ситуація, як рідні, як це. Він постійно на мене виходить на зв'язок і постійно контролює, що як. Я говорю, хоча, що саме цікаве, що він на той час він не розумів взагалі, чи виїду я, чи будемо далі ми співпрацювати, знаєш. Чи взагалі країна закрита, на той час країну відразу закрили. Він розумів, що така ситуація, що може я взагалі ж не буду буксувати, знаєш. Тому що дуже така ситуація, знаєш, тяжка була. І він на той час мені постійно, як сім'я, як то, як це, що потрібно. Я говорю, вже коли піджали, я говорю в тому, що все вроді нормально ще, ситуація нормальна більш-менш, але грошей вже практично почти немає. Він нічого не сказав. На другий день він мені скидає смс, перевір рахунок. Поняв, тобто він зараз мені скинув пару тисяч доларів, окей, все, ми далі з Ірки, воєнторги, далі пацанам. Прикольно. Да, далі пацанам, далі це, знаєш. Він сам американець, правильно? Він сам німець. Німець, ага. Він сам німець, але він вже тут дуже давно. Ага. Він ще працював нашими скличками, знаєш. Він з кличками ще працював, З так? кличками ще Так, я пам'ятаю. ще з кличками працював. І брат зараз до сих пір ще в ЗСУ, так? Так, брат так до сих пір зараз в ЗСУ, він зараз трошки вдома, трошки на виїзді, в нього так, знаєш, він... Ну і добре, і чим історія закінчується, як ви виїжджаєте саме? Це далі.
Ти з Міркою так трошки волонтером, трошки туди, трошки сюди. Но ще що саме цікаве, що пару разів навіть дернувся до хлопців своїх. Я говорю, до пацанів, а в мене друг теж в теробороні. І я говорю, я до них, я теж їм там якісь подгони бувало робив, там, я часто по цим з Іркою, по цим, що там, що потрібно, що як, я вже навіть вже погано пам'ятаю, що от таке було саме, що купляли. По них балаклави, і шапки, і тоді ще холодно було. І пам'ятаю, що було потрібно, ми все знаходили. І що саме цікаво, що приходжу до пацанів, говорю, що можливо ти в мене друг. Я говорю, що можливо якось до вас, якось десь як. Він говорить, послухай. Дивись, ти солдат? Я говорю, ну ні. Він говорить, ти служив? Я говорю, ні. Ти ну це, я говорю, ні. Він говорить, дивись, ти боксер. Говорю, братан, говорю, поїдь, говорю, от туди, от поїдь в США, боксуй, показуй, прославляй нашу країну там, заробив краще там грошей, прийшли нам якихось там безпілотників. Ну, ти можеш більше допомогти тим, що ти будеш там і будеш нас звідти чимось, якимись подгонами, якимись приколами підігрівати. Це буде набагато більше, чим ти будеш тут зі мною сидіти. Що будеш тут робити? Воювати? Ти ж не воюєш, ну, ти не воїн. Погоджуюсь. Давай ти будеш робити свою справу і будеш нас звідти підтримувати. Це буде, каже, ну, набагато краще, ніж це. І дійсно я так подумав, що да, треба. І ось тому ми на зв'язку. І Том через Красюка, через Шатєрнікову починають робити мені виїзд через міністра спорту, мені як спортсмену починають робити виїзд. І це ще затягнулося ще на декілька місяців. Коротше, я виїхав, що так почалась війна, через місяців 5 я ж виїхав. Коли мені офіційно зробили виїзд. Просто дзвонять, там якраз брата були. Це через Міністерство молоді і спорту робили тобі? Ага, це легально, офіційно, так. Легально. Візи ще немає, в мене нічого немає. Візи ж мені так і не продлили, як почалась війна, візи немає. Що ми робимо? А Ірка, я говорю, Ірка, я тебе саму не лишу. Говорю, ти їдеш зі мною. І розумієш, в мене візи взагалі немає ніякої. Вірки взагалі яка віза, вона там виїжджала декілька разів, в заграні там 1 чи 2 виїзди всього, взагалі з країни. І, коротше, я її тягну до собою, ми виїжджаємо в Польщу, ще від візи нічого немає, а Том нас, якби, аж ти розумів, настільки ситуація на цей час була, що я в свої бабки, Том, який мені сказав бабки, я все просто в ЗСУ, все волонтерку. Коротше, я виїжджаю, в мене взагалі, ну, по грошах взагалі нічого. Мені мама $100 дала просто свої якісь там заначки. Ну, слухай, ну ти красава, ну, я вважаю, що так, якби, як тобі сказати, велике серце, ну так наче треба було, знаєш. Я виїжджаю, взагалі ні грошей, нічого, а Том мене, він бере мені квитки, бере все, і отелі мені бронює по цьому. Він мене по цьому кур'юрі, ми з Іркою виїжджаємо в Польщу, а ситуація, що не зрозуміло, коли мені зроблять в консульстві якби, запис, щоб на візу. І виходить так, що Том не може мені забронювати готель там, на місяць чи на цей. Треба бронює... час візи тої, так? Ну, ні, він, розумієш, може таке бути, що мені завтра зроблять якби, appointment в це, і мені відкривають візу, і я відразу йду в США. Нема смисла мені бронювати готель там, на місяць, знаєш. І він бронює на декілька днів. Цих декілька днів проходить, а на той час українців дуже багато було. І всі готелі забиті. 3 дні проходить, і нам кажуть, що не можете продлити. Ми шукаємо другий. Ти розумів, щоб довго не водити, ти розумів, за місяць, яким були в Польщі, ми 10 разів переїжджали. Wow. Тобто ми 3 дні в одному готелі, потім кажуть, все, фу, немає, повний готель. Не можемо продовжити, давайте шукати другий. І він нам, він це все, бо що в мене вже немає, він це все на інтернеті мені шукає. Він мені через інтернет, через Booking, через Airbnb так важко було, да, знайти якісь, типу, що? Ну, на довгий термін, там Airbnb, наприклад, чи... Ти розумієш, на довгий термін нам не підходило, тому що може таке бути, що в мене сьогодні відкрили візу, через 2 дні я вилітаю, знаєш. Не було смислу на довгий термін, знаєш. Ну, і ми ось цей місяць з Іркою, я говорю, це теж такий у нас був цікавий, такий, постійно переїжджаємо, постійно шукаємо. А там ще було так цікаво, там в Польщі воно все настільки налажено, що там були такі схеми, що ти з людьми навіть не зустрічаєшся. Тобто ти підходиш до поштового ящика, вводиш код, там достаєш. А для мене це було новим, що для нас це було взагалі, якісь такі ці квести, знаєш. Квести. І в ітогі мені відкривають візу, я їду, а Ірка лишається, і теж вона лишається в Тома друга. Вона спочатку їде до подруги в Германію, а потім в Тома там партнер, можна сказати, в нього там, вона залишується, в нього там, його там менеджер, коротше, в знайомих залишаються в одній сім'ї, залишаються в Германії.
І ще Ірку, я приїжджаю сюди, і я ще Ірку 5 місяців не міг витягнути. Вона там в якомусь селі сиділа просто 5 місяців. А ми її потім вже через ЮФОЮ, через тому витягуємо сюди. Є таке. Витягуємо сюди, і вже потім Ірка приїхала, вже трошки То видно. яка у вас зараз віза? В мене піван. Піван, ага, це по професії. Це по спорту. Це Талант. Спортивна віза порахує. І приїхав, ти базувався в Лос-Анджелесі, тебе тут повністю все влаштовує, так? Я весь час, у мене ж зал тут, у мене все тут. У мене ж все тут, у мене і тренер тут, і промоутер, і в мене все тут. Угу. Не так прям влаштовує, знаєш, я хочу щось чуть трошки тихіше, знаєш. Мені от дуже багато цього. Так, плюс такий, знаєш, якби я там був гулящий, якби я любив десь загуляти, там випити, то в принципі прикольно було б, знаєш. А так і наоборот, я люблю, от, і я, і Ірка моя, ми от любимо таку, ми любимо природу. От у нас ще як до того, як появилася дочка, знаєш, ми от з нею постійно десь на кемпі, десь на Біг Бер. Хочу сказати, 3 місяці тому у Сергії та Ірини народилася донька. З чим ми вітаємо. Дякую. Так, вітаємо. Ну що, це новий крок, нові випробування. Тому я вважаю, що на даний момент в першу чергу ти думаєш так за дружину і дитину, правильно? Звідси поки не думаєш переїжджати. Звідси куди приїжджати? У мене все тут, у мене робота тут, у мене поки що нікуди. Слухай, а тебе досить, скажімо так, неперевершений, досить хороший рекорд. Це є 24 перемоги, з яких 23 нокаутом і 1 поразка. Ти в курсі, що ти з цим рекордом і своїм, скажімо так, останнім крайнім титулом ти став 13-тим українцем в історії професійного боксу, який здобув титул чемпіона світу. Що на тому етапі, де ти зараз є, тебе мотивує рухатись далі? На даному етапі, що мене мотивує, в першу чергу моя сім'я і моя країна. І я зараз на даний час, я вже це казав і буду казати, на даний час в моїй країні зараз дуже важкі часи. І я хочу допомагати їй тим, щоб прославляти її, щоб підтримувати її. Навіть там якісь волонтерські ці робити. Зараз ми багато таких моментів робили. Там ми продали мої рукавиці, гроші пішли на ЗСУ. Ми продали мої шорти також після цього крайнього бою. Також гроші. Це ти співпрацюєш з якимось фондом чи. Ні, на мене конкретно виходять люди. От на мене вийшла людина з України, каже, дивись, так і так, я волонтер, давай розіграємо цей шорт. От, з задоволенням, давай. Ми розіграли шорти, гроші дали їм. Так само приїжджав на мій бій президент WBC українців Микола Ковальчук. Так. І після бою він каже, давайте рукавиці підпишемо і розіграємо на аукціоні також для ЗСУ. Я говорю, давай, задоволений. Я бачу. Я підписав, віддав, ми розіграли, гроші пішли для ЗСУ. І всім, чим можу, всім, чим це підтримую, мотивую, говорю людям. І от це мене мотивує, і я хочу мотивувати своїх людей на перемогу. Дуже сильно. Після бою віддаш нам на лот на Ukrainian Diaspora Sport Association свої кросівки, з яких будеш битися. Боксерки. Давай домовимося. Так, супер, давай. Домовилися. Все, друзі, у нас новий лот скоренько буде. Після перемоги бам-бам-бам, розіграємо в підтримку ЗСУ. Дуже часто хто звертається, от ми постійно то все розглядаємо, там потрібні якісь потреби на щось. Хорошо, давай. Потрібно то, давай. Знаєш, я постійно йду на зустріч, якщо я можу чимось допомогти, я допомагаю, знаєш. Якщо є можливості, є ідеї в людей, що от дивись, так, давай щось придумаємо, давай, задоволення. Тобто я тільки за, знаєш. Я хочу допомагати, тому що я не забуваю про цих людей. І якщо мене просять про якусь допомогу, про якусь підтримку, я завжди йду на зустріч. Красавчик, дуже сильно. Поясни, будь ласка, чому Ель Фляко? Це також Хто це так тебе назвав? Цікава історія. Дивись, я коли почав тренуватися, я взагалі починав боксувати в 147 паундів, це 66-700. І коли я приїхав до Абеля Санчеса на базу, ми почали тренуватися, і він каже, в якій вазі ти будеш дебютувати? Я говорю, в 66-700. Він говорить, що ти що, він смієш десь на себе, ти ж високий. Я говорю, не пішли станемо на віси. Пішли станемо.
Я стою на вісі, він дивиться на мене, говорю, ну це Ельфлако, блін. Ну, говорю, ну Ельфлако це типу, худий. Ну, говорю, ну з таким ростом, таким цим, ну 147, ну блін, ну клас, давай. І вони так почали тоді в 147, і декілька боїв, потім мені почали вже вагу важко робити, я перейшов далі. Но чого Ельфлако, бо я своїм ростом, своїми якби, даними тоді боксував, починав виходити в 147, і так через те так приліпилося Ельфлако. Твій перший тренер Микола Андрійович Маньковський. Да. Які у тебе зараз на даний момент з ним стосунки, і чи взагалі підтримуєте зв'язок? Дуже добрі стосунки, звичайно, підтримую зв'язок. Це людина з великої літери, це людина, яка дуже багато мені допомогла, багато мене в чому підтримала. Це от, ну, такий мужик. Ну, дуже класний. Я ж говорю, ну, от, це можна сказати другий батько. Він мені стільки допоміг, стільки це, і ми до сих пір він на зв'язку, він з мене дуже переживає, дуже мене підтримує завжди і в цьому дуже класний мужик, класний дядько. Ми до сих пір дуже добрих відносин. Часто з ним спілкуєшся? Ми з ним періодично ходимо на зв'язок. Буває десь я зайнятий, чи в нього там свої справи, і ще плюс різниця в часі, знаєш, в них день у нас ніч, навпаки, знаєш, і то не завжди виходить, знаєш, але ми якби з ним стараємося постійно. Якщо якісь там новини в нього чи в мене, ми постійно з ним мало, там так дивись туди-сюди. І не там перед боями, там постійно в процесі підготовки, він постійно теж з ним на зв'язку, що там, як. Ну, це дуже класно. Це. В мене така цікава історія, яку я до цих пір я не забуду, от, що мені цікаво з ним було і що мені запам'яталось. В мене вже такий був вік, мені було вже років, я вже вчився, мені було років 18 десь. І вже такий був, вже був парубок такий вже, і по грошам такий вже був притик. Вже коли років 18, знаєш, ну там стипендію мені платили там 600 гривень, там, знаєш. Ну що таке 600 гривень? Ну, а я вже такий парубок, я тренувався і вже до дівчат ходив, вже десь це. І вже не потрібно якісь було пару копійок, знаєш. І такий вже час настав, що вже треба було десь йти працювати. І вже чи працювати, чи тренуватись, і в мене вже така ставала ситуація, що і чи може я і вчився, знаєш, чи може і вчитися десь підробляти, тренуватися, знаєш, і вже так в мене стаковки були. І один вечір він так приходить мені на той час, дає 2000 гривень, Ай-яй. говорить, держи. І тепер кожного місяця я знайшов спонсора, кожного місяця тобі там наш бізнесмен, це з Вінниці, там, Федорченко, такий бізнесмен, він також підтримує постійно спортсменів, Саша Федорченко. І на той час до нього звернувся мій тренер, і той каже, без проблем. І на той час мені кожен місяць, кожного 1 числа мені 2000 гривень. На той час для мене це так зняло з Велика мене подяка Андрію. Дуже велика подяка. Миколі Андрійовичу. На той час для мене це дуже. І я почав стипендію, а потім вже вони так мене підтримали, я почав тренуватися вже більше. І на той час потім вже я виграв чемпіонат України, потім вже мені почали платити ШВСМ, почали платити міністерство. І щоб ви розуміли, на той час я вже на той час, наприклад, в мами там була зарплата там 3-4 тисячі гривень, а я ж на той час, я вже заробляв на місяць десь 10. З цього всього в мене була 10. Я вже міг і мамі допомогти, вже, і собі щось дозволити, і вже якісь це. І на той час вже це багато облегшило. Це ще одна мотивація, чому я залишився в боксі і чому я продовжую займатися боксом. Тому що в першу чергу це мені було цікаво, це було класно, я почував себе в своїй тарілці, а в другу чергу, що я цим заробляв гроші. Це було дуже важливо, так як я підмітив, ніколи не що я це заповнив, бо на той час в мене вже було таке, що мені потрібно і гроші потрібні, і бокс я люблю, знаєш. Ну як я без грошей буду жити, знаєш. І в той час мені приходить 2000, мені так на той час ці гроші мене так підтримали, і я до сих пір це пам'ятаю. Вже пройшло. Влучно прийшли. Влучно. От він мене так підтримав і дійсно. Зараз в Миколи Андрійовича є якась школа, можливо, свій зал. До речі, оцей бізнесмен, який в той час не підтримав, Саша Федорченко, він відкрив зараз зал в Вінниці свій. І Микола Андрійович обставив там тренером. Дуже класний зал. Там зараз проводили
чемпіонат України, чи щось проводили, якийсь турнір проводили, не пам'ятаю точно, якийсь турнір проводили. І багато людей приїхало і дуже оцінили. Кажуть, це чуть ли не найкращий зал в Україні на даний час. Дуже зробили класний зал, і Микола Андрійович зараз там тренує, піднімає наших молоде покоління, розвиває. І дуже цікаво. Почав показувати результати я з ним, і дійшов до професійного спорту також я з ним. І що ще дуже класно з ним, що багато тренерів є, які вцепились за боксера, зробили з нього когось, і вони його тримають коло себе. Розумієш? І не відпускають, тому що Микола Андрійович мене віддав професіонали, от я перейшов професіонал, все, він до мене не має ніякого відношення. І якщо там боксер забуває про тренера, то все, ніякої підтримки, нічого немає, знаєш. І він розуміє, що таке теж може бути, що я можу просто перейти і пропасти, знаєш. Але він мене не тримав. Він не казав, що ні, та будь зі мною, та давай ще трошки побудемо. Ні. Він йде, як ти буде краще. І от коли я прийшов професіонал, він мене не тримав, не казав мені, що там ти потрібно там бути тут, чи ні, він не сказав, йди, так ти краще. І от я прийшов професіонал, і мене до сих пір підтримує, до сих пір в хороших відносинах. Це людина з великої букви. Є в планах якийсь, скажімо так, такий допомога чи віддячити правильно першому тренеру, коли ти будеш вже, скажімо так, вже повністю, скажімо... Звичайно. Звичайно, є такі... Що саме? Машина, годинник, зал відкрити? Чи... Розумієш, зал же в нього є. Ну так. Знаєш, коли прийде той час, я подивлюсь, в чому він буде, якби... В чого в нього буде потреба. Можливо, в нього буде потреба більше в грошах, можливо, в нього буде потреба в чому. Ну, я не можу зараз збирати наперед, коли буде така можливість, і коли буде такий момент, я подивлюся по обставинам, що мені буде потрібно. Ну, його я точно не забуду, бо це людина, я скажу, це людина, яка мені дуже багато допомагає, яка зробила з мене того, ким я є зараз. Ти провів всього 24 бої, так? На ринку, який, тобто в тебе рекорд показує 24 бої. Скільки в тебе є... 24 чи 25? Ой, 24 перемоги і одна поразка, Да. так. Скільки всього ти провів у аматорському... Дуже багато. В аматорах, я навіть не вважав, я думаю, боїв 150 точно. Тобі щось ти можеш виділити, якихось, можливо, своїх опонентів, які тобі найбільше серед аматорів сподобались? Я вже навіть так не пам'ятаю. Єдине, що можу сказати, що любительський бокс для мене було мало раундів. У мене були такі моменти, що я міг 2 раунди розігріватися, 3-й вигравати явно, знаєш. Ага. Ну, тобто для мене завжди було мало раундів. Я хорошо завжди дихав, бо я фізично був такий витривалий. І робив хорошу об'ємну роботи, я дихав дуже добре, а от 3 раунди мені завжди було мало. Перехід з юніорського в аматорський, є якась різниця для тебе? Немає. Різниця в мене є тільки любителі і професіонали. Не було в думках піти в кулачку, наприклад? Ні, ти розумієш, не треба лізти туди, де ти не розумієш, по-перше. По-друге, кулачка – це дуже травмонебезпечно. Це, в тому плані, що ти можеш поламати руки. Все, а руки – це твій хліб. Ну, це дурістика. Для мене це, не можна. Ти можеш порозбити, як? Я просто людина, яка давно в боксі, я людина, яка вміє бити, яка знає, що таке бити в лоб голою рукою. І що це дуже страшно. Я рахую, що це нерозумно. Погоджуюсь, є доля Дуже правди. травмоопасно. Травмоопасно в плані, що ти не за голову. Голова розсічення там заживу, знаєш. А ти просто поламаєш руки, все, і твоя кар'єра закінчилась. Руки – це твій хліб. І, як казав один, колись був у нас дуже такий цікавий тренер, хороший мужик, теж вже покойний, Лазарук, Валерій Олексійович з Вінниці також. Він нам говорив, що пацани, бережіть руки. Руки – це ваш хліб. І мені так запомнилося, дійсно, руки – це ваш хліб. Ти поламаєш руки, все, твоя кар'єра кінчить, нікому не нужна, тебе викинуть, все. Є такі в нас в Україні зараз Махач і Клан є, і є такі, які подобаються. І подобається кому?
Не знаю, ну вони Людям навіть цей сподобається. самий Денис Берінчик, він був. Да, я знаю, я з ним говорив. Ми його запиталися, як тобі. Він говорить, ти розумієш, братчику, це от моє, от відчуваю чогось. Да, но я, як чесно, боюся за свої руки, Ага. поламати руки. Ну, Брайан Мендоса. Так. Можу розказати декілька таких епічних моментів для себе, які ти запам'ятав. Що запам'ятав, що нічого не такого прямо щось щоб здивувало мене, ні. Я знав, хто це такий, я знав, що це таке, я знав, як він буде себе вести. Я знав, що він дуже хитрий, дуже такий боксер, який може програвати весь бій, але вичікувати, як він зробив з Фундорою, а потім просто попасти і добити. Він дуже хитрий, дуже грамотний такий в цьому плані. І я знав це. І були моменти в моєму бою з ним, де я відчував, що я можу ще прибавити і можу десь попробувати виграти явно. Але так як я маю вже практику, де я хотів виграти явно і потім програв явно, я вирішив, що краще я виграю по очкам, але я буду впевнений, що я не пропущу банку. От і все. І от я так і вів цей бій. Ну, Слухай, я дивився моменти, там, чесне слово, був такий в один момент відкритий поєдинок. Тобто ви, можна сказати, такі прям кромсалися, знаєш, один з одним. І все рівно ви віддавалися, тобто десь він мав перевагу, десь ти мав перевагу, і у вас йшов такий правильний баланс. Тобто в один момент я побачив на ринзі, що ви один одного дуже на одному рівні стоїте. Коли ти знав результат, ти потенційно по бою відчував, що ти перемагаєш? так. Так? Бо нічого, що я перемагаю, і я і Ігор відчував, що все йде по плану. Що, взагалі ніяких причин, щоб не бувати чи там прибавляти, не було. Я міг прибавити ще. Бій проти Тайрона Брансона. Ти завоював вакантний титул чемпіона Америки за версією WBC першій середній вазі у 19 років. Що ти можеш сказати на цей поєдинок? Ти був готовий стати чемпіоном Америки, скажімо так, континенту американського? По-перше, мені було не 19 років, мені було більше. Це початка мені у 19-му році, сорі. 19-му році. 19-му році. Так. 19-му році. Це був класний бій, був непоганий, це такий суперник. На той час він чим був цікавий, що у нього перших 19 боїв, по-моєму, було всі в першому раунді, чи що ж, він такий був нестандартний. Що він був б'ющий, з ними провів класний бій, я його там раняв пару разів, причому так жорстко раняв. Цікавий дуже бій, і щоб прям відчув, що він там важкий був, та ні. У мене самий важкий бій, бо він мені запам'ятався до цих пір. Це був, по-моєму, мій 5-й бій по профі. Як суперник Кевін Отлі чи як. Що був непоганий, такий лівша вийшов швидкий, такий, класний. І мені здається, що навіть по очкам я там програвав на той час. І в 5-му раунді я по печені посадив. Той бій мені запам'ятався найбільше. Він такий вийшов хороший. На той час в мене був рекорд щось 3-0 чи 2-0, а в нього рекорд був ні. В мене був це був 5-й бій. В мене був 4-0. А в нього той рекорд був 5-1, він теж був такий непоганий. І я говорю, той бій мені запам'ятаю, що такий найтяжкіший, напевно. На даний момент один бій для мене найтяжкіший був. Ти слідкуєш за ним зараз, приблизно? Я так дивився, не спригнув, він щось зав'язав кар'єру. Вау. У нього щось там один бій він виграв, потім чи проіграв, чи програв, чи ж не програвав вроді після мене. Чи один бій програв, він зав'язав, спригнув, Це було ще андеркард, правильно, ще в ті часи? Тобто 5-й твій бій? Так, то щось що було. То ще простому десь в ангарі був бій, то таке що було. Ні, в прямому смислі в вертольотному ангарі бій був. Теж стильок хороший, насправді. Хороший стріл. Через один рік після того, як ти завоював вже перший титул, ти його захистив в бої проти Алехандро Давіла. А через рік ти втратив титул проти Брендона Адамса. Можеш розказати, будь ласка, пару слів про захист і потім
про другий захист. Адамс, дивись, з Адамсом був цікавий бій, цікава практика для мене, цікавий. Знаєш, і ми відразу після бою приїхали з Мені, і мені каже, в залі тут. Каже, дивись, ти маєш це прийняти не як поразку, а як урок. Тобто це маєш прийняти як урок і ніколи більше цього не повторювалося. Ти маєш це правильно для себе, ти маєш це правильно прийняти. І дійсно, я так прийняв, подумав. І я не відчуваю, що я зараз не відчуваю, що програв тобі. Я вигравав тобі, я вигравав на той час, щось я вигравав там, нормально виграв, 68-63 я вигравав на той час до цього нокаута. І потім так вийшло, що я пропустив банку. А що пропустив банку, бо я поломився, я бачу, що він вже трошки підсів. Там ж так по-дебільному було, дощ, йшов, рінг постійно витирали, знаєш, постійно тормозили. А коли тормозили, давали йому відпочивати, знаєш, давали йому дихати. І от він на цих відпочинках він прям подихав, а я думав, що він втомився і вирішив надавити і нарвався на банку, на жорстку банку. І потім він просто побачив це, я поплив там нормально і добив. А так як в мене не було практики, як правильно після нокдауну на себе вести, бо в мене не було ніколи нокдаунів в боях, я просто почав, знаєш, включився, мабуть, якийсь інстинкт самозбереження, і я почав це назад. І він тоді чітко побачив і добив. От і все. Відчув, так? Відчув. А взагалі, як на полі, на ринзі, а як ти відчуваєш інколи, в тебе є якась, скажімо так, така чуйка, що от ти зараз повинен це зробити, і все? Я недавно це замітив за собою. Ти в ринзі ти відчуваєш, коли ти суперника вже з'їдаєш. От ти відчуваєш цього. І вже коли він не може. Я не знаю, я навіть це пояснити, ти можеш навіть по лиці не бачити, ти можеш не бачити навіть це. Ну, коли ти коло нього, ти відчуваєш, що він вже все, він твій. От іменно це відчуття, я не знаю, як тобі передати, це дуже так. А тобі цей час ще прибавляється сила, знаєш, ти от коло нього, знаєш, і от чуєш, що він вже все, він вже сів, знаєш, а тобі цей час навпаки, от ти його хочеш ще більше, це якийсь інстинкт такий, знаєш, ще більше такий. А ще плюс, якщо підтримка зала, правильно? Ну, це таке вже, знаєш, підтримка зала. Ти не чуєш? Я ніколи, ти можеш це чути, ти можеш, це ніщо. Знаєш, коли заходиш в ринг, є ти, суперник, суддя, і є твій угол, чи там його угол, все інше тебе не цікавить. Взагалі ти все одно. Ти сконцентрований, це я особисто про себе кажу. Ти настільки сконцентрований на супернику, ти настільки сконцентрований на цьому бою, до якого ти йшов там довгий час, що все, якби, щоб поза рингом, поза це тебе якось все одно. Я і мій противник. Так, я мій противник, але ще є мій кут, знаєш, і там рефері. Все. Чому ти не брав участь в Олімпійських іграх? Бо я не відібрався. Я на відбірковому турнірі в бою за ліцензію я програв незручному такому іспанцю. Він просто відбігав, такий незручний, держав, там бив десь непонятно звідки. І так просто він відбігав 3 раунди, і я не взяв ліцензію. І відразу перейшов професіонал. Це ми говоримо про 12-й рік, так? Ні. Чи 16? 16 рік. Ага, Я не відібрався, дивно, ти говориш незручний. Ага. А які ти зараз слідкуєш за Олімпійськими іграми, які в наших є хлопців шанси? Я бачив там сьогодні Хижняк, так? Виграв перший бій, і Ловчинський вже програв. Так. І там ще є хлопець. На даний момент навіть букмекери говорять, що Хижняк – це переможець. Ні. Ні, важко буде? Дуже важко. Ну, я думаю, що важко буде. Важко буде. Не можна, як можна говорити переможець, не переможець? Він тільки провів один бій, розумієш? І то я дивлюсь, він виграв з роздільним рішенням.
Ага, Тобто, роздільні більше це не бачу, так? Важко йому, і тим більш вага, він піднявся, розумієш? Він був в 75, він був 81, в нього ж чуть не йшло, він опустився в 75, було все хорошо. І зараз він знову піднявся в 81. Не зрозуміло, як він себе поведе, там дуже хороша конкуренція. І зараз забігати наперед і загадувати, що він стане чемпіоном, це дуже рано ще. Не можна це зараз так забігати наперед, розумієш? Коли він пройде ще якийсь бій другий, от тоді ж ближче приблизиться до медальки, і там вже буде видніше, хто йде з другої сторони. І тоді ж можна аналізувати, щось думати, знаєш. А зараз ще зарано говорити, що він чемпіон. Часто буває таке, що хтось піднімається по віковій категорії і виграє, правда? Ну, все різне буває. Забігати наперед і казати, що хтось може стати чемпіоном. Ну, шанси є всіх, але рано ще казати, що він чемпіон. У нього ще дуже багато боїв. І там є дуже добрі також суперники. Ну, побачимо. Я надіюсь, що він стане чемпіоном. Я хотів би, щоб він став чемпіоном. Звичайно, ми Будемо підтримуємо дивитися, наших як там і що там. Тільки так. Я б хотів би, щоб всі наші чемпіонами стали, знаєш, ну А як вийде вже. ти є в складі команди Отамани, так? Ти є в складі команди Отамани чи ні? Отамани, українські отамани. Так. Я не був в цьому складі. Ніколи не був? Я не був ніколи в цьому складі. Мене просили допомагати їм, я допомагав. Ну на той час, щоб ти розумів, була збірна ділилась на дві команди. Була олімпійська збірна і збірна по атаманам. Ділилась на дві. Я був в олімпійській збірні. І коли вийшла така ситуація, що треба було боксувати з Кубою, якимось так вийшло, тоді що не було кому боксувати з олімпійським чемпіоном. І предложили мені: Серега, будеш? Звісно, буде. Серега сюди цікавили хороші бої. А ще на той час давали за перемогу 2000, за програш 500. Звісно, Серега буде. Чуєш? Серега такі бабки 2000 в руках не держав на той час, знаєш. Звісно, Серега буде. І я тоді вискочив і тоді виграв олімпійського чемпіона. І після того вже почалась така моя цікавіша кар'єра. Вже мене побачили, почули. І так воно пішло. Ну, я не був в атаманах. Я не був А я десь бачив на просторах інтернету, тобто я читав десь, і тому в принципі в мене так склалася асоціація, що скоріш за все ти трішки десь і співпрацюєш, можливо, з Гвоздиком, якісь спаринги проводити чи ні? Ні, тому що з Гвоздиком я декілька разів бачився, ну я не скажу, що вони близько знайомі. Чому? Бо десь така ситуація. На той час, коли Гвоздик, Усик, Ломаченко перейшли вже професіонали, я тоді тільки попав в чоловічу збірну дорослу. У нас велика різниця в віці. Вони вже були в професіоналах, а я тільки тоді перейшов в збірну по дорослих. І я з ними ніколи не це. Я декілька разів там пересікався з ними, але щоб я тісно там з ними спілкуюсь, що там чи в добрих там прям відносинах, близьких, ні. Я їх знаю, я з ними якби знайомий, ну ми так, знаєш, привіт, ну просто знаємо. З них всіх, тобто з наших, можна так сказати, призерів, олімпійських призерів з тої гвардії, бойової гвардії, Берінчик, Ломаченко, Усик, Гвоздик, якщо я не помиляюсь, ще Шелестюк, так? З ким ти так підтримуєш найбільше контакт? Старших цих, ну, я якби, щоб з кимось плотно, то ні з ким. З цих старших ні з ким. А з своїм віком? З ким спілкуєшся? Своїм віком, хто тут зараз, це Так. Вітя Славінський, я з ним в хороших відносинах. Ага. До речі, ще є Ігор Нєстєров. Ми були разом в збірні по молоді. Він був хороший боксер, хороший любитель. Він зараз тут, в нього він займається рент-кар. Тренер Абель Санчес. Скільки часу ти з ним працював і чому саме завершив з ним співпрацю? Дивись, працював я з ним десь з 2016 десь по 2019, 2020 плюс-мінус. І чому завершив співпрацю? Я нормально працював, нормально все в мене було з ним, нормальне відносини. Чого я з ним перестав співпрацювати, бо на той час в мене ще була промоторська компанія друга. До речі, Урал Boxing Promotion. До війни в мене ще була з ними сопромоушен, вони і Том.
І вийшло так, що вони, як говорить Санчес, що вони його кинули на гроші. І він говорить, так як вони мене кинули, я з тобою співпрацювати не можу. Ага. І в мене говорить, ти пацан хороший, я з тобою в хороших відносинах. Я до сих пір, до речі, на нормальних відносинах. Кажу, ну так як вони мене кинули, вони мені обіцяли одне, а зробили зовсім друге, я з тобою співпрацювати не можу. І мені прийшлося з'їхати з бази сюди. До речі, з ними вже я не співпрацюю. Відколи почалася війна, все, я з ними повністю все розірвав, все це. Я от на даний момент працюю тільки з Томом Лофлером. І В принципі, це промоутерська компанія в Росії, так? Вона базувалася? Ну, базувалась там, але вони тут поставили свого, типа, як менеджера тут, а він, типа, як з України там, і вони працювали якби тут. Так вони підписались там з другими, якби вони робили все промоушени, так як, ну, якось місце робив Том. Бої робив Том, тут що Том, ну, коротше, все на тому було. Вони якби Я так зрозумів. просто Ну, правильно. словом, в них нічого не міняється, в них завжди десь когось мають кинути. Такий народ. По тій ситуації, як вийшло, ну, Санч скаже, що не кинули. От і все. І через то мені прийшлося з'їхати. З'їхав я сюди в Лос-Анджелес і почав працювати з Мені, от і все. В тебе зараз тренер Мені Раблс. Так. Це легендарний тренер, якого ми знаємо по Енді Руїз Джуніор. Які в тебе з ним відносини? Відносини добрі, так як я вже і казав, мексиканці, вони такі люди, що вони мені ближче до нас, вони такі дружелюбні, вони такі і поможуть, і підтримують, вони прості, вони без ніяких там понтів, вони прості, нормальні люди, знаєш, вони нічим не нагадують нас. І в мене з ним відносини супер, знаєш. Коли війна почалася в Україні, коли я приїхав сюди після війни, перші його слова були, він привіт, він каже, будь-яка допомога, ти можеш напросити, що тобі потрібно. Я говорю, я розумію, що я якраз щасливий, ти приїхав. Каже, все ж тобі потрібно, типу, if you need, все, ти можеш про все просити. Я тобі всьому допоможу, ти потрібно. І все. І ну, я, правда, ні про що так не просив, знаєш, але саме відношення, знаєш, що я розумію, що у вас там важко, що там це, я говорю, що тобі потрібно, ти мене можеш про все просити. І все. І це приємно чути, знаєш. Ну так, це... І ми з ним працюємо, ми ж бачили, що сьогодні ми з ним працюємо, він на позитиві, в нього все класно, він такий, знаєш, класно. Друзі, хочу вам сказати, сьогодні ми зайшли з нашою знімальною групою в зал, де займається Сергій, і ми відчули, особисто я відчув дуже класну атмосферу, де до тебе всі зразу відносяться дуже здорово. Насправді, в таких залах і будуються, я думаю, чемпіони, тому що атмосфера, філософія взагалі пов'язана з тим залом. Дуже відчутно, що тут займалися багато чемпіонів. Тут такий вайб добрий, діти займаються на задньому плані, тобто хтось приходить, хтось займається. Одним словом, дуже крутий зал. Кнокаут, так? В Елеї. Заходьте, будете тут займатися і бути чемпіонами. Чи є в планах провести бій з Себастьяном Фондорою? Розумієш, в планах є багато боїв цікавих і потужних, але на даний момент в мене є сконцентрований на бій з Ортізом. От коли я виграю Ортіза, от тоді будемо говорити за Фондору, та багато є з ким в планах. І в мене зараз не я тільки так рахую, багато хто так рахує, що зараз в мене найсильніший дивізіон. В мене зараз Кроуфорд, Дзю, Фондора, Спенс. Хороший, В мене ще стільки, зібралось в мене стільки людей цікавих в моєму дивізіоні. Той самий Ортіс, який зараз десь мною буксувати. В мене зараз дуже весело. Я дуже задоволений, що така ситуація. Це дуже цікаво, знаєш. Я бачу, ти ажіотажів. Да, я ж excited. Хорош. Я кайфую від цього, знаєш, що є з ким побитися. Так що я дуже хочу проводити хороші бої і я буду показувати в першу чергу своїм фанам, нашим людям показувати, що ми ще що ми можемо, знаєш, нас ще. В суботу підеш дивитися на бій Кроуфорда? Я думаю, що ні. Можливо, таке, що нас запросять, щоб наш бій більше розкрутити, бо там організатори одні і ті ж, по-моєму. То
можливо, таке ж нас запросять нас бій. Ну сам я не дуже хотів би, бо мені треба зараз більше відпочивати. налаштовуватись. Думаю, бо вже так багато залишилось, знаєш. Хочемо нагадати, можливо, цей випуск вийде пізніше, але 10 серпня у Лас-Вегасі на арені Майкла Ультра у відомому казино Mandalay Bay відбудеться поєдинок між Сергієм Богачуком, який володіє титулом WBC, та Верджилом Ортісом. Ну що, Лас-Вегас, бій – це дуже престижно. Ти вже не перший раз будеш битися в Вегасі. Скажи мені, будь ласка, ти готовий взагалі до публіки і як би правильно скласти питання, чи ти знаєш, що там буде наших багато українців, які тебе будуть підтримувати? Бо Ортіса там люблять, ми знаємо це. Так, я готовий. Мені взагалі, розумієш, то ж там, де багато його підтримки, для мене це що не говорить. Просто більше людей розстрою. Коли виграю. Просто більше людей розстрою, коли виграю. От і все. Наші люди там будуть, вір, наших буде навіть, якщо пару чоловік, то це будуть такі пару чоловік, що, вір, вони там фору дадуть всім мексам. Ми приїдемо. В тебе є контракт з Дазен? Немає. Немає, немає ні з ким контрактів на бої, з телебаченням немає контрактів. Немає в мене контрактів. На цей бій, можливо, ми підпишемо контракт, але на один бій в мене немає з ним, як на постійній основі немає. На даний момент твій промоутер – це є Том Лофлер. Так. Скажи мені, будь ласка, як ти з ним контактуєш і взагалі про ваші відносини? В нас з ним класні відносини, я ж тобі ще розказував, як з України в нас з ним відносини, як коли він себе проявив як нормальна людина. Коли дзвонили люди, говорили, братан, що треба, я говорив, що все нормально, але говорив, фінансово трошки важкувато, треба підтримати. Вони пропадали, просто пропадали. Були такі люди. Я не буду зараз говорити, але були такі люди. І були такі люди, як Том. Коли ти йому кажеш, ті люди казали, що все буде, все буде, і пропадали просто. І були такі люди, як Том, який просто дзвонив, говорив, хорошо, окей. Не казав, що дам, не дам, просто на другий день перезвонив, перевір рахунок, все. І от він це тоді проявив дуже, я говорю, на той час, коли було незрозуміло, чи взагалі я буду продовжувати бокс, чи не буду, чи взагалі я залишусь в Україні, яка там ситуація, знаєш. І він мене підтримав, він мене вивіз, він мені допоміг, то до нього взагалі питань немає. Він дуже це показав в такій ситуації, він дуже це проявив класно. Серйозно. Він колись співпрацював з Кличками, так? Так. Він знаходиться тут, в Америці, так як ти говорив, все в тебе на місці. Так. Слухай, дуже класно. Бачиш, настільки коло спілкування з боку, які тебе люди оточують, всі дуже хороші. Це, що я бачу, чую по твоїх словах. Ти розумієш, це люди, які залишились. Протягом цієї дороги моєї було багато людей різних. І були не дуже добрі люди, і які відсіялись, чи я відсіяв, чи самі відсіялись. І багато було людей. Залишились дійсно ті потрібні настоящі, які дійсно люди. Так, на даний момент мене оточують дійсно люди. І це дуже класно. Охарактеризуй свого майбутнього суперника Верджила Ортіса в 3 словами. Десь є мексиканський стиль – це рубаки. В ньому, що дуже цікаво, він не думаючий. Він може порубатись, але в той час він думаючий. Він може десь зловити на правому справа, знаєш, він може і по печені дати нормально. От в цьому він цікавий, що він думаючий такий мексиканець. От думаючий мексиканець такий, знаєш. Він б'ющий, він розумний, він сильний, крепкий такий. На просторах інтернету читав, що під час дуелі поглядів побачив страх в очах суперника. А як ти це побачив, відчув? Як ти сказати? Побачив страх. От бачив в очах страх. Просто бачив страх, я бачу, що він поплив. От я бачив страх. От дивився на мене і бачив страх. Я не знаю, як це пояснити. Це відчуття. Дивився і бачив. Ну, як я вже казав, пацани, я в очах Адамса також бачив страх. Він мене боявся, він мене дуже боявся. Но я програв цей бій.
Розумієш, є така поговорка, що страх – це друг розумного атлета. І воно так і є. Якщо людина вміє керувати страхом, люди бувають зі страху роблять такі речі, ну просто, знаєш. І цим не можна користуватися. Да, я бачу очах страх, але це не можна користуватися. Може він зі страху. Може він грає, може він зі страху буде робити такі речі, в нього там включаться такі інстинкти самозбереження, що я не зможу там зловити, знаєш, чи я не зможу там десь попасти. Ну, все може бути. Ну, це не можна недооцінити за рахунок того, що бачиш страх в очах. Ні. Ну, я побачив, що ти побачив в очах? Ну, страх. Ну, ти нас питались, я не сказав, що як бачив. Ну, я не рахую, що це якась це мінус. Я не рахую це за мінус, знаєш. Ну, страх і страх, ну, хорошо. Подивимося, як він тут же ситуація, як він зможе цим своїм страхом спрямувати його в якому напрямку. Чи він зажметься взагалі, де бояться вдарити, чи він навпаки розкріпоститься і от буде включить якийсь інстинкт самозбереження і буде творити цікаві речі. Знаєш. Оце вже цікаво. Угу. Сильно. Ну так, це тут така штука, що він може щось і так зачудити, що ще поверх своїх сил. Так. З переляком, що може таке, що з перших сил щось видати. Буває таке, буває. Там є вже такі кадри, які так виступали. Є. Окей, скажи мені, будь ласка, і чи ти взагалі про таку тему захочеш говорити, як гонорар? Які в тебе гонорари ти отримав за бій з Брайаном Мендосою? Я сказав, за Брайаном Мендозою я казав, який в мене гонорар. Був 75 тисяч. Угу. Ну, що всі розуміли, зараз там люди почують, що 75 тисяч і думають, що це там честі. Ні. Це, що розуміли, з цих 75 тисяч в мене залишилось 40 з чимось. І від цих 40 з чимось мені ще треба 30% налогу заплатити. Кому? 30% налогів. Плюс-мінус, так? Да? З Каліфорнії. Каліфорнія, пацани. Ну, там говорять, що зараз дуже прикольно криптою розплачуватись. Не знаю. Ну, я так, до слова. Я не знаю, ну, коротше, суть в тому, що, от, знаєш, Ти чисто в тебе гонорар за бій був. Десь за чисто на розбір 75. А спонсорські? Ще без спонсора, туди-сюди. Ну, получилось, може, там, ну, це вже, от, то, що осталось в мене, все разом з спонсорами, це в мене 45 лишилось, чи 47, я не поняв. Ну, це ж залишилось. І це ще від цього мені потрібно буде в кінці року ще налоги дати. Ну, це не так багато. А який гонорар отримаєш після бою з Ортісом? Тут вже повеселіше буде від народу. Тут вже трошки щось лишиться. Так? Не хочу озвучувати весь гонорар, бо зараз теж люди подумають, ого, як багато. А потім заберуть налоги, заберуть тренерам, команда, налоги, і опять розстанеться. Ну, надіюсь, що хоча б чистими останеться то, що заробив з Мендозою, тільки чистими. Хороший. І це ми говоримо все рівно, в тебе немає pay-per-view, з тебе ще нічого немає, так? Ще раз? Pay-per-view? Немає. Немає. Чи ти розглядаєш такий варіант в майбутньому, перемога, давай так, представляємо картину, вона і буде така, перемога над Ортізом, в тебе є контракт з промоутером якимось, навіть не так, тобі промоутер пропонує контракт з телебаченням. Де ти бачиш перспективу? Перспектива хороші бої. Хороші бої – це такі бої, як бій з Кроуфордом. Це такі бої, як бій з Фондорою, зараз був двократний чемпіон. Ага. І якщо промоутери грамотно це розкрутять на хорошому телебаченні, це можна заробити нормально. Можна заробити. Мільйонні бої, правильно? Я думаю, так. А хто для тебе найкращий боєць в твоїй ваговій категорії і чому? Фондора. Чому? Я його відчував в ранзі. Це настільки нестандартний, хлопці, я вам говорю, це настільки нестандартний боєць, що ви не розумієте. Просто для мене перший мій сперег був з ним в Бікбері. Ти виходиш, високий лівша. Високий лівша, ну, це люди, які двигаються, люди, які от, працюють з дистанції. А ти з ним виходиш високий лівша, який рубається вблизі, який ще йде на тебе. І він може, в мене було таке, що я 8 раундів з ним, от просто 8 раундів рубки. Просто рубки, і він ще може вдарити, в пізніших раундах. Він настільки нестандартний, мало того, що він з дистанції може там тикати, але він, що в ньому, що для мене хорошо, для нього погано, що він повільний. Він повільний.
в нього хороші дані, він повільний і трошки сліпий. Оце, що от хорошо для мене, погано для нього. Но він вблизі, він ковирятись так може. І він може з цими своїми здоровими речагами, він може так десь тикнути, чи знизу, чи збоку, знаєш. Я не розумію, звідки, він може вдарити, удар не може бути нормальний. Я не розумію, звідки. Но потім з часом я зрозумів, в нього розмах хороший. В нього хороший, от у нього удар за счет розмаху. В нього хороші, от речаги великі, от хороший розмах. І от за счет цього розмаху він може вдарити. Ти би хотів з ним ще раз зустрітись? Хотів би, но хотів би в хорошому бою зустрітися. Щоб дійсно, от я з ним закатаю хороший бій. І я надію, що я виграю цей бій. Но такий бій хотілося б провести дійсно от, в хорошому шоу, на добрій арені, на доброму телебаченні. От дійсно, щоб це буде хороший бій, і щоб цей бій якомога більше людей побачило, і щоб це було цікаво. Декілька мотиваційних слів нашому підростаючому поколінню від чемпіона світу. Дивись, мотивуючі слова. В мене завжди з дитинства. Я розумію, що в мене, от я виріс в поганому районі, в бідній сім'ї, можна сказати, в злидні таке, знаєш. І я завжди розумію, що в мене один шлях – це тільки через бокс. І от я вдовбив і не спинявся. І от нашому поколінню, хто росте, хто це, їм треба в першу чергу оприділити, що їм потрібно. Якщо вони впевнені на 100%, що вони хочуть, що вони можуть стати чемпіоном, ідіть до своєї мети і не здавайтесь, нікого не слухайте, хто буде вам розказувати, що те не вийде. Все вийде. В нашому житті все можливо. Просто це залежить від ціни, якої ти готовий заплатити. От і все. Я був готовий заплатити за те, щоб стати чемпіоном, щоб пробитися в люди, щоб стати кимось. Я був готовий заплатити за це все. У мене були такі моменти, це не мотивує, так робити не треба, це погано. У мене були такі моменти, що я біг, і в мене було таке відчуття, що я зараз впаду. Ну я не ставав, я не зупинявся. Я біг, бо я знав, що до чого я біжу. Я знав тим, ким я хочу стати. Я боксував так же само, у мене було вже так важко було, що я вже не міг. Ну я на автоматі я зжимав зуби, зжимав кулаки, і йшов, і бив. І в мене були такі моменти тяжкі, що в мене після спарингів я себе почував настільки, знаєш, змучено, що я знав, до чого я йду. Я приходив, і мені було дуже важко. Я вертався, я долбив. Через то я і тут, через то я є тим, ким я є. Через то я показую такі результати, бо це все тяжкий труд. Хтось може дивитися зі сторони і цього не розуміти. Говорити, що от пацан там сидів, знаєш, прийшов і от повезло пацану. Ні, пацан, не повезло, це тяжкий труд. Це дуже тяжкий труд. І якщо ти хочеш кимось стати, ти повинен тяжко працювати. І от нашому поколінню підростаючому треба в першу чергу оприділитися, чи ти готовий жертвувати собою, жертвувати оцим, що в тебе є, і щоб добитися цього, що ти хочеш. Якщо ти готовий, йди до цього і нікого не слухати, ти будеш сказати, що там ти не зможеш, ти все зможеш. Просто чи ти прийдеш на 100%, чи ти цього хочеш. Якщо ти цього хочеш, долби, йди і добивайся. На всьому житті все можливо добитися. Вау, круті слова. Дуже сильно філософія. Я кажу те, що я відчуваю. Ти відчуваєш? Я говорю те, що я відчуваю. Те, що я відчуваю на собі, те, що я пройшов. Хтось може говорити, що це легко, це не легко. Це дуже важко, це дуже тяжкий шлях. Дуже багато є моментів, багато що можна споминати. Сама ця дорога, вона тяжка. І в першу чергу треба стати на нього, приділитися на нього, що ти хочеш на нього стати. Коли ти на нього вже став, дороги назад вже немає. Тільки вперед. Я говорю, в мене були такі моменти, що я був готовий віддати все, щоб стати кимось. Бо я розумів, що там, де я виріс, в мене немає там нічого. Ти розумів, в мене половину друзів там в тюрмі, половину друзів там наркоманами вже стали. У мене такі райони благополучні, що я розумів, що або я стану кимось і буду тут, або я там знаркоманюсь. І от мене назад не було. Взагалі ти втікав від вулиць? Тобто в тебе, можливо, є якісь такі... Чому саме бокс? Чому саме ти прийшов в бокс? За того і пішов, що в мене був такий район, що ми постійно билися. І от я ж хотів навчитися хорошо битися, хотів бути кращим в цьому.
і пішов на бокс. А потім, вже коли почав показувати результати, мені стало це цікаво. Знаєш, якісь там цукерки давали. Блін, я так пам'ятаю. Мене колись пацани, в нас в Вінницькій області нас завжди проводили новорічний турнір. Типа на новорічні призи. І це був такий кайф, цей турнір, там мандарини давали, конфети. Я уверен, це для мене настільки важливо було. У мене не було це все, знаєш. А коли ти виграєш цей турнір, там пакет дають мандарини, конфети, це такий стимул був виграти цей турнір, що просто, знаєш. І я йшов до цього, я хотів цього, мені хотілося цього життя, знаєш, кращого життя. Я до цього йшов. Мені було, не дивлячись на що, йшов до цього. І от я тут, через того тут. Друзі, у нас сьогодні в студії був український боксер, майстер спорту України міжнародного класу, американський чемпіон за версією WBC Continental Americas у першій середній вазі, тимчасовий чемпіон світу за версією WBC Сергій Богачук. Сергію, велике тобі спасибі. Боксерки, ми чекаємо від тебе. Ще Напомните, що мені. звичайно. Ми зустрінемося з тобою на бої 100%. Ми попросимо тебе підписати такі рукавички для наших глядачів. Так. Ось тут просто підпис. І що, Сергію, ми, звичайно, бажаємо успіхів та перемог. Дякую тобі за інтерв'ю велике. Вам дякую, що Все. приїхали, підтримали. До зустрічі, до зустрічі. Бам-бам-бам.